Мы не зійдем зі шляху врегулювання і деескалації ситуації на Донбасі. І тому ми будемо боротись за мир в Україні всіма шляхами. В тому числі і через підвищення обороноздатності українських збройних сил. Все, що необхідно для Збройних сил, уряд фінансує. Я окремо просив би міністра оборони запросити «Укроборонпром». Я хотів би зрозуміти, що відбувається по поставкам військової техніки і озброєння. Тому що ми попередню оплату видали на мільярди гривень. Дотримання графіків постачання зброї, військової техніки і ремонту. І відповідне освоєння коштів, які вже заплачені підприємством «Укроборонпрому». Дипломатам набагато легше вести розмову, якщо Збройні сили держави знаходяться в сильному і боєготовному стані.